Змагалися п'ятикласники на 6 локаціях у 7 ігрових естафетах. Ось це учні із Вінниці змагаються у парних багатоскоках. Учасники кожної команди, тримаючись за руки по двоє, стрибають у довжину. Мають по 2 спроби. В естафеті «Хрестик» кожен учасник команди стає на спеціальний мат у вигляді хрестика із цифрами від 0 до 4 та виконує комбінацію стрибків 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4. Це естафета з бігу на швидкість з бар'єрами. Координаційна драбинка – якнайшвидше проскочити кожен квадратик двох драбинок, не зачепивши їх елементів, які на підлозі. Також змагалися у метанні списів, метанні м'яча за голови, з положення сидячи, та комплексній естафеті, яка включає подолання всіх 6 локацій. Артем Тимець – учасник команди з 24-ї школи Тернополя. Я брав у метання шара по цифрам. В школі завжди попадав по 7, по 8, а тепер взагалі не попав. 11-річний Ілля Мазур з команди 23-ї школи ліцею Івано-Франківська брав участь у естафетах «Хрестик» та кидання списа. Все нормально було, ну, не найгірше то, що зробили, ну, не найкраще. В школі краще було. Оцей ще пластмасовий, то ним погано кидати. За словами директора Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галини Федорович, 6 міст західного регіону України представили команди, що складалися з 8 основних учасників та 2 запасних. Відрізняється ці змагання тим, що досить цікавий, простий, легенький інвентар дитячої легкоатлетики ІААФ. Він є цікавим, яскравим, нетравматичним і, знову ж таки, дуже простим в використанні і застосуванні під час змагань. Президент Тернопільської обласної федерації з легкоатлетики Валерій Єднак розповів, інвентар для спортивних змагань з легкої атлетики для дітей від Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій отримали 3 роки тому. 2 роки назад, знову ж таки, разом з нашими друзями з Закарпатської області, Івано-Франківської, ми провели першу міжобласну матчову зустріч. І де ми побачили, що таке можна проводити, розвиватися куди, і в нас виникла ідея провести цю західноукраїнську лігу. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини.